Наталя Ханецька – мати другокласника і психолог за професією. Як мама, нововведення в молодшій школі вітає, а як психолог пояснює, на такі зміни чекали вже давно. Користь від них є дуже велика, тому що є таке поняття, як психологічне здоров'я. І ми можемо говорити про те, що дитина в важкому навантаженні, починаючи з 6 років, вона не тільки фізично стає нездорова, вона стає і психологічно нездоровою. Що значить нездоровою? З'являлися комплекси. Є ще таке поняття, як мозок російською мовою дозрів. Ну, готовий мозок сприймати цю інформацію чи не готовий? Спостерігалося, що за старої програми не кожна дитина готова була сприймати ту інформацію, яку їй дають. І оце от 6-річки – це ще дійсно дуже маленькі дітки, з якими треба гратися. Ні червоні ручці, психологи стверджують, такий колір акцентує скоріш на невдачах дитини, ніж на її успіхах. Дитина дивиться на зошит і вона бачить… Не те, що їй 9 буковок вдалося, а одна не вдалася. Вона бачить, що їй лише одна не вдалася. І це вже теж страждає і самооцінка, і своє бачення себе як успішної людини, хоча маленької людини. Тож, аби сприяти кращому навчанню учнів молодшої школи, Міносвіти запровадило ряд змін, серед яких і відміна методу червоної ручки. Міністерством освіти рекомендовано учням перших класів під час адаптаційного періоду користуватися простим олівцем. Натомість вчителю рекомендовано використовувати колір ручки для перевірки зелений. Оцінювання в першому класі за бальною системою відтепер відсутнє. Те ж саме стосується других-четвертих класів, щоправда, лише з деяких предметів. Відмінено оцінювання в балах з таких предметів, як «Я у світі» та «Трудове навчання». Ці предмети також будуть оцінюватися, як і предмети «Фізична культура», «Музичне мистецтво», «Музика», «Образотворче мистецтво». Ці предмети будуть оцінюватись вербально. Серед інших нововведень – зняття фіксованої кількості годин на вивчення кожної теми. Відтепер учитель на власний розсуд та досвід свого класу може самостійно вибирати, скільки часу витрачати на вивчення тієї чи іншої теми. Також розвантажили програму навчання для молодшої школи, а замість творів роздумів учні 3-4 класів писатимуть есе. Твір есе не заганяє дитину в рамки, і учень зможе краще розширити свою думку при написанні певного твору. Відтепер не вимагатимуть від учнів каліграфічного письма, оцінювання техніки читання, не буде щомісячної оцінки заведення зошитів. Домашні завдання не повинні задавати на вихідні, святкові дні та канікули. А обсяг домашків взагалі обмежили. У первачків її не повинно бути взагалі. У другому класі не більше, ніж дитина може виконати самостійно за 45 хвилин. В третьому класі – за годину 10 хвилин, в четвертому – за 1,5 години. Та чи посприяють такі нововведення покращенню освіти, покаже час. Дарина Денисенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску.